Медичну допомогу ВІЛ-інфікованим ув'язненим з наступного року знов надаватимуть у харківських колоніях. Через брак коштів їх лікування було призупинено. Загалом з діагнозом ВІЛ на Харківщині мешкають 3,5 тисячі людей. Лише половина з них зареєстровані у диспансерах та мають необхідне лікування. Марина Бритвенко в минулому вживала наркотики. Через певний час дізналася, що ВІЛ інфікована. В той момент вона не знала, куди йти і що робити. Лише через 5 років розпочала лікування. Сьогодні про це не жалкує. Я реально бачу, як моє самочувствие улучшається. Уходять заболівання, приходять сила. А то, що ти ходиш, у тебе немає сил ні на роботу йти, ні, не знаю, віддихом яким-то навіть зайнятися. Тобто, ну, прекрасні препарати. Я дуже довольна, що я п'ю антиретровірусну терапію. В обласному центрі боротьби зі СНІДом лікарі назначають персональний курс лікування для кожного інфікованого. Сума лікування однієї людини складає 8-10 тисяч гривень. 5 років ці кошти надає Міжнародний фонд по боротьбі зі СНІДом, туберкульозом та малярією. Однак домовленість з фондом добігає кінця. Через рік вже держава бере на себе обов'язки повністю фінансувати антиретровірусну терапію. 6 років тому у 43-й колонії суворого режиму, 54-й жіночій та 100-й колоніях почали проводити перевірку затриманих на СНІД. 40%, а це від 15 до 50 чоловік у колонії, виявилися інфікованими. Сьогодні через брак коштів їх лікування в стінах колонії призупинено. Ну, к сожалению, государство наше до сих пор нам виділити це не може. Ми отримали все, всі бумажні реєстри на всі види лікарств, ну, к сожалению, не имеем можливості. Володимир Літвінов запевняє, що наступного року усі зареєстровані ув'язнені на ВІЛ пройдуть курс лікування. Оксана Ткачук, Ян Добруносов, Харківські новини.